Любі малятка, у нас сьогодні з вами цікаве заняття. Весна пробуджує природу. Давайте спочатку гарно привітаємось. Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Малятка, до нас з вами сьогодні завітав зайчик. Він такий задоволений і хоче сказати, що прийшла весна. Що з весною? Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому це так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Дітки, з приходом весни все пробуджується, і квіти, і дерева, і прилітають пташки. Весна пробуджує природу. Виростають перші квіти, підсніжники. Голівки свої піднімають високо і дивляться на сонечко. Вони біленькі, ростуть в купки. Ще весною травичка виростає, вітер її повиває. Весна прийшла, і сонце посміхається. Давайте ми йому також посміхнемося, сонечку, і весні. Весна – це така пора року. У нас була зима, а тепер прийшла весна. Весною пробуджуються і тваринки, такі як ведмеді, вилазять зі свого барлога, тому що вони всю зиму спали. Їжачки, вони також прокидаються. А ще весною повертається багато пташок. Вони восени відлетіли, а весною назад прилітають до нас. Також весною квітнуть дерева, травичка зеленіє і квіти розквітають. Дерева спочатку квітнуть, а потім на них з'являються листочки. Підкажіть, будь ласка, малята, що весною буває? Погляньте, сонечко світить. Перші квіти розквітають. А що ще? Хто просинається? Ведмедик та їжачок. А ще весною правильно прилітають птахи. Що стається з деревами? Квітнуть гарно, пишно. Наша весна така задоволена, що зима відступила і вона до нас завітала, щоб розбудити все навколо. І у нашої весни ще є брати, її менші, про котрих я вам розповім згодом.